Лідерка партії «Батьківщини» Юлія Тимошенко вважає, що влада «Слуг народу» веде антинародну політику та здає національні інтереси України, тому треба їх відправити на перевибори. Так вона прокоментувала ухвалення президентською монобільшістю скандального законопроєкту номер 5600. За словами Тимошенко, влада почала цілеспрямовано знищувати малий і середній бізнес, фермерів і навіть простих селян, вводячи додатковий драконівський податок на тих людей, які самі обробляють свої паї. Команда «Батьківщини» вноситиме постанову про скасування скандального документа, а також направить подання про його неконституційність у Конституційний суд, наголосила Юлія Тимошенко. Я хочу сказати, що все, що заложено в цьому законі, воно строго протирічить комюніке Європейської комісії, яка підписана і видана, я комюніке це покажу, от воно у мене в руках, яке говорить про те, що під час коронавірусу і енергетичної кризи треба зменшувати податки, треба зменшувати тиск контролюючих органів, треба здійснювати пряму підтримку з бюджетів всіх рівнів господарюючих суб'єктів. Насправді, я би сказала так, дивним чином себе веде Україна, тому що вона приймає закони нелогічно, не так, як приймає весь інший світ.